Ми зараз у приміщенні Бабіко, зараз тут відбувається урок з малювання, проводить його Богдан Буденчук. Макніть кісточку у водичку. Діти малюють картину «Місяць на ніч». Вибирав картинку просту для початку, щоб знати, що вміють малювати діти, і насправді здивований, як в них це гарно виходить. Чому вибирав саме акварельні фарби? Тому що легко працювати для дітей з ними. І це є певна моторика, так? Вони малюють лінії, вони наносять кольори. Допомагають дітям троє пенсіонерів. Вони члени соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Ярослава Заруванська допомагає малювати Романові. Жінці 70, каже, малювати не вміє. Я медичний працівник, але сьогодні з допомогою Ромчика вчилась. Нам подобається, якщо ми можемо ще прийти допомагати дітям, долучатись до цієї акції з задоволенням. Проєкт «Інклюзивне мистецтво» організували, щоб допомогти молоді з інвалідністю здобути навички, щоб у майбутньому вони могли знайти роботу, каже ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. За її словами, фінансує проєкт нідерландський фонд Генрі Навина. Він надав понад 1000 євро. Важливо те, що ми працюємо без батьків, а за допомогою інших людей, щоб потім в подальшому вміти працювати в колективі. Проект наш «Інклюзив Арт» реалізовується за сприяння фонду Генрі Навина. Ми вже з ними працюємо 10 років. За їхні кошти будуть закуплені повністю всі матеріали роздаткові. Крім того, ми купуємо пічку, де самі молодь сама буде випікати пряники. Ангеліні Гах 9 років. Вона наймолодша учасниця проєкту. Дівчинка показує свій малюнок. Я малювала ніч. Я малюю іскраво. І малюю ще добро. Такі заняття будуть проводити двічі в тиждень впродовж року. Дітей також навчатимуть куховарити, розмальовувати пряники та робити вироби із вовни, розповіла Ольга Гордієнко. Всі уроки будуть проводити в центрі «Бебіко». Це приміщення в користування центру безкоштовно надала Тернопільська міська рада, повідомив заступник міського голови Леонід Бецюра. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.